На термометрі 34 градуси, але дніпрян це не зупиняє. До аквапарку черги, на пляжі яблуку ніде впасти. Містяни витрачають літні дні наповну, купаються та засмагають. Як рятуються від спеки та як не нашкодити здоров'ю – далі в сюжеті. На годиннику 10, а на термометрі вже плюс 30. На пляжі парку Сагайдак дніпряни шукають порятунку від спеки. Серед них і пані Валерія, але каже, купатися не буде. Позагорати, так як загрязнена вода, ми взяли з собою бутилки, будемо обливатися холодною водою, теж їх заморозили. Будуть обливатися водою і відвідувачі аквапарку. Черги тут вишукуються ще до відкриття і не щезають навіть по обіді. В пані Ольги тригодинна перерва. Поспішає відпочити. Це жари сумасшедші, я п'ю дуже багато водички. Якщо дозволяє час, я завжди ходжу в аквапарк. Багато хто часу в чергах не гає і йде на пляж поруч. Пані Валентина на спеку не скаржиться. В неї свій секрет стійкості до високої температури. Ну, взагалі-то, побільше пити води треба. Я, взагалі-то, спеку переношу дуже добре. Ну, не особо вона на мене діє. Від спеки дніпряни рятуються і поблизу дитячих фонтанів. Начебто і жарко, але ми живемо на 8-му поверсі, там більш спекотно і більш задушно. Навіть якщо ти включаєш кондиціонер і все, вентилятори і все таке інше, все одно спекотно, бо 8-й поверх він дуже нагрівається. Нелегко і водіям маршруток, які за кермом цілий день. Нас рятує вода і відкриті форточки. Оце, що нас тільки рятує. Водій автобуса Сергій ділиться. В салоні жарко, але пасажири не скаржаться на відсутність кондиціонера. Ну, коли їдеш, воно провітрюється, а коли стоїш, да, жарко. Да. Часто стоять на вулиці, не заходять, поки вже час їхати, ну, тоді їдемо. Щоб літній відпочинок був корисним і залишив теплі спогади, лікарі радять обмежити час на сонці, не забувати про головні убори та пити воду. Інакше все закінчиться сонячним ударом. Якщо є такі загрозливі симптоми, як тривалий головний біль, порушення свідомості, біль в животі, нудота, блювання, обов'язково треба звернутись по медичну допомогу. Валерія Майна, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».